Забрати фабрику, вкрасти землю і позбавити незрячих мізерної зарплати. Кілька акордів із симфонії величного міста. На календарі 4 липня, четвер, на годиннику 19. Вітаю вас в етері «Правда наживо» на телеканалі НТА. Захисники землі б'ють по руках земельних шахраїв. Хто найбільше працював і менше отримував, матиме половину для мізерного життя. На студентських іграх українці були запальні, аніж італійці. Сумні новини для Львівської 24-ї бригади імені короля Данила. У лікарні помер 24-річний боєць Едуард Лобода. Сержант очолював групу українських військових, яка рухалась у біг Мар'янки, йдучи попереду, наступив на фугасну міну. Своїм життям він врятував кількох бійців. Добу медики боролися за життя молодого героя, втім врятувати його не вдалося. Едуард Лобода оборонив країну з початку бойових дій, спершу як доброволець, потім перейшов до Збройних сил України. Обіцяв прозорість, дотримуйся слова, вимагають львівські активісти від очільника країни. Виконувачу обов'язків голови Львівщини Ростиславу Замлинському вони передали вимогу. Ключові посади в області, які призначає президент України, мають бути обговорені з громадськістю. Активісти обурені новою неузгодженою кандидатурою керівника обласного відділення СБУ. В цьому відкритому листі, це вже повторний відкритий лист, фактично ми просимо підтримати ініціативу громадськості Львівщини щодо прозорості та відкритості у призначеннях керівників державної виконавчої влади на Львівщині. Всіх керівників, це не стосується тільки голови Львівської обласної держадміністрації, а всіх тих, які призначаються з Києва. Станом сьогодні на ранок я ще не отримав відповіді з цього приводу, але я думаю, що це питання уважно розглянуть і я впевнений, що ми отримуємо зворотній інформацію. Львівську тютюнову фабрику два дні поспіль обшукують представники різних силових структур. Навіть намагалися вивезти із підприємства все обладнання. Що кажуть про це керівництво фабрики та правоохоронці – далі у сюжеті. Зі самого ранку під львівською тютюновою фабрикою людно. Працівники не на робочих місцях, а буквально на вулиці. Їх не впускають. Тож, аби відстояти своє підприємство, палять шини. Ми цінуємо роботу, яку ми маємо. Ми всі близько живемо коло роботи. Нас робота обезпечує. Наприклад, я виховую двоє дітей, мене син тут працює. Я є годувальницею в сім'ї. Я не хочу їздити на заробітки, я не хочу годувати чужі країни. Я хочу бути нормальною людиною, яка має офіційну роботу, платить податки. На роботу не пускайте все. Чому ми тут стоїмо і взагалі чому ми не можемо попасти на свої робочі місця? Ми захищаємо своє, тому що я тут виріс, і тут діти працюють, і всі хочуть, мають сім'ї. Будемо чекати, надіятися на краще. А як ми підемо? Ми чекаємо рішення, що буде рішення в нашу сторону і дадуть нам заробляти гроші. Будуть для людей, а не проти людей. Ще зі середи працівники Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України та Державного бюро розслідування на фабриці проводять обшуки. Виїзди заблоковані. Ви перекриваєте в'їзд і виїзд. Чому? Я ж вам сказав, без коментарів. Добре, поясніть, будь ласка, ви ким тут є і на яку роль тут виконуєте зараз? Ніяк, бачите. Добре, але просто так ви не можете тут паркуватися, ви порушуєте правила дорожнього руху. Так. Що не менше правила паркування, то чому ви тут запарковані? Ну, зараз я від'їду, пару хвилин я від'їду. Ви пару хвилин від'їдете? Так, так. Керівництво підприємства такі дії називає не інакше, як тиск на бізнес. Навчора перевернули, тут немає одного міліметра, де СБУшники не були. Не знайшли жодних речей, які могли свідчити про те, що нам можна щось пред'являти. Після чого поступив дзвінок вечором і сказав, ну нічого не знайшли, нічого страшного, готуйте фури, вивозьте всю фабрику. Обладнання, от геть все вивозьте. І вчора СБУ почало вночі шукати 100 фур, щоб вивезти фабрику. Я кажу, на якій підставі? У прес-службі СБУ у Львівській області від обшуків відхрестилися.
Служба безпеки України Львівської області не проводить жодних слідчих дій стосовно тютюнової фабрики в місті Вельники. На місці силовики теж від будь-яких коментарів та пояснень відмовляються. Я ніякі офіційні коментарі надавати не буду. Слідчі дії на фабриці закінчилися майже після доби обшуків. Я вас дивую, ніяких звинувачень пред'явити нам не можуть. Якщо ми щось нарушили, притягніть нас до відповідальності. Не нарушили, читайте закони. Так не буде. Оце зуміть. Вже найближчим часом, переконує керівництво, підприємство відновить свою роботу. Та працівники зможуть повернутися до виконання своїх посадових обов'язків. Марія Шиманська, Катерина Широкопояс, Віталій Руденко та Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал НТА. Землі, які за правом належать одним, поділити не можуть. А от ті, хто не укладав жодного договору власності, засіяли на них сою. Спеціальний репортаж Вероніки Кашинської. Удвічі зменшили законну норму у 2 гектари для видачі землі військовим у Луківській сільській раді. Ті, хто пройшов окопи, знову пішли у бій за свою землю. Я написав заяву про те, щоб просто перевірили законність рішення сільської ради, так, і надали можливу інформацію про вільні земельні ділянки. Тому що сама сільська рада тої інформації відмовилась надавати, сказала, що землі просто банально немає. Іван перевірив цю інформацію та зробив витяг з Держгеокадастру. І з'ясувалося, що все ж таки ділянки є аж на 608 гектарів землі. І більшість з них вільні. Жодних договорів оренди чи якихось інших договорів, укладених на ту земельну ділянку, немає. Ми зараз знаходимося на земельній ділянці, яка, в принципі, як можна зробити висновок, активно обробляється. Виявляється, міській раді передали у власність 608 гектарів. З них землі, які можна видати учасникам бойових дій, 23. Всі інші – орендовані або зарезервовані. На жаль, війна не закінчилася. Ми не знаємо, що буде завтра. У селищі Луки проживають близько 50 учасників усіх бойових дій. Претендують на землю – 30. Організувавши ініціативну групу, поділили між собою 4 ділянки, частинами майже по 2 гектари. Давайте вирішимо, що наступних 2 земельних ділянках, там де 7,78 і 13 з копійками гектарів, де зараз є посіяна соя. Вже зараз там, де є посіяна соя. На всіх 13 гектарах, так? Та яка різниця? От поясніть мені, яка різниця? Якщо там є посіяна соя, значить її можна обробляти. Чому ми не можемо її обробити зараз? Тому що частково там є посіяна соя, а частково воно просто заростає. Навести лад із землею не можуть. Хтось засіває сою на нібито вільних, неорендованих ділянках. Бо 2 гектари воїнам не на шкребти. 600 гектарів є оренда. Частину є, частину використовують громадяни, частину є для ОСГ, людей, що мали, з яких є знято спаю. Тобто всі є орендарі, які зарезервовані, використовують по призначенню? Ну, та є, використовують по призначенню, так. Законно по призначенню, так. Тож остаточне питання про надання землі затвердять на наступній сесії. Вероніка Кашинська, Іван Мазуренко, Правда наживо, телеканал НТА. Львів за крок до екологічної катастрофи. Хто та навіщо всупереч думці громади будує цинковий завод? У новому розслідуванні «Теорії правди» завтра на нашому телеканалі о 19:45. А зараз завершується останнє приготування до суспільно-політичного шоу «Говорить Великий Львів». Яким воно буде, дивіться уже за кілька хвилин одразу по завершенню новин. Пожежа сталася на атомному підводному човні, зізнався керманич Кремля. Це трапилось на четвертий день після займання у Баренцевому морі. Там загинули 14 осіб. За часів Путіна у цьому Північному морі сталися 2 трагедії на атомних підводних човнах. Перша була з Курськом, тоді загинуло 118 моряків. А у столиці Білорусі на параді військ проїхала російська техніка і вояки, які брали участь в обстрілах мирного українського Маріуполя. Перше від 90 років минулого століття відновили військовий парад на головне свято США. Але вийшов скандал. Пентагон надіслав Дональду Трампу і ржаві танки без гармат. На запитання, чому не було оновленої техніки, у відомстві відповіли, що Білий Дім попросив саме ці моделі, а не нові. Дональд Трамп перший в історії говоритиме перед народом на День незалежності США, повідомляє «Українська правда». Суд ЄС підтримав Литву в обмеженні роботи російського телеканалу Україні. Йдеться про НТВ «Світ Литва». Канал звинувачують у брехні та пропаганді. Цікаво, що мовлення зареєстроване на компанію у Великій Британії.
Опозиція закидає уряду Польщі змову з Кремлем щодо повернення Росії у ПАРЄ. Ще у травні у Гельсінкі на засіданні Комітету міністрів Ради Європи польський уряд підтримав декларацію, що дозволила згодом повернути російській делегації право голосу у ПАРЄ. Можливо, за цим стоїть нова політика. Можливо, щось змінилося. Можливо, є якісь домовленості, про які ми не знаємо. Вітольд Вашиковський, екс-глава МЗС Польщі. У білих сорочках зібралися на четверте свято полісменів 200 правоохоронців. У Львівському управлінні поліції вручили ордени і відзнаки та згадали про 4 побратимів, які поклали голови за рідну землю на війні. У 8-годинній черзі до стадіону Сан-Паулу у Неаполі українські пісні і запальні танці. Там стартувала студентська універсіада 2019. По медалі приїхали 8 тисяч студентів із 140 країн світу. Україну представляють 178 спортсменів у 12 видах спорту. Ексклюзивні кадри з Неаполя надіслали нашому телеканалу. У мене це всі новини на сьогодні, однак не перемикайте, одразу після завершення випуску на телеканалі НТА говорить Великий Львів. На сам кінець нагадаю вам телефон гарячої лінії телеканалу 0800 401 256. Зустрінемося з вами завтра з найактуальнішими новинами. Приємного усім вечора! Європейська солідарність Петра Порошенка – єдина політсила, рейтинги якої зростають останні 3 тижні. Про це свідчать дані і дослідження Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 10 по 30 червня. Так, якби парламентські вибори відбулися в наступну неділю, до Верховної Ради потрапили б лише 4 партії. «Слуга народу» із понад 44% голосів, «Опозиційна платформа за життя» із понад 11%, «Європейська солідарність» наростила понад 4% і нині має майже 11%. Підтримки. Партія «Голос» – 7,5%. Переважна більшість партій демонструє негативну динаміку. Втрачаючи підтримку українців, нарощення рейтингу відбулося лише у «Європейської солідарності». Необлаштовані двори, поганий ремонт у садках і школах та недостатня кількість дитячих майданчиків – це лише частина проблем, які турбують мешканців Боднарівки. Пані Катерина живе на вулиці Гашика все життя. Каже, коли востаннє ремонтували її подвір'я, не може навіть згадати. Там погана дорога, там грязь вічна. Гашика 20 зробили, а нам, говорять, не будуть робити. Щоб почути про проблеми з перших уст, кандидат у народні депутати від 115-го округу Володимир Квурт приїхав поспілкуватися із мешканцями. Кожен з них мав змогу висловити свої побажання особисто. У нас в садочку номер 70, у нас дуже бідний майданчик. У нас майданчик батьки самі допомогли, зробили. Воно переважно все майже з резинових коліс. Ми б хотіли, щоб нам допомогли і зробили нам хоча б трошки краще майданчик. Після годинного обговорення варіанти вирішення проблем знайшли колективно. Квурт обіцяє, разом із командою посприяє цьому. Ми зробимо запити через депутатів міської ради, через народних депутатів, які сьогодні ще чинні, для того, щоб в якийсь спосіб підтримати людей. Ну от в їхніх проблемах. Вже як людина старший вік, як не я, каже, приглянула, каже, якесь поняття має, так і думаю, що каже, треба і за нього голосувати, підтримувати його.